Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Сьогодні річниця страшного повномасштабного вторгнення. Не будемо писати, що війни, бо війна у нас з 2014 року. Тим не менше страшні дні. За рік кожен українець когось втратив. Батька, сина, брата, маму, донечку. Майже у кожного в телефоні є хоча б один контакт, який більше ніколи не підніме слухавку. Не відповіться на смс «Ти як?». Щодня окупанти вбивали наших людей. Ми ніколи їх не забудемо. Ми ніколи це не пробачимо. Ми не заспокоїмося, доки російські палачі не понесуть кару, говорив президент Зеленський. І кару палачі несуть. Хтось одразу, хтось через місяць, два, три, півроку. Але правосуддя і Божий суд їх знаходять. Сьогодні в 9 ранку пролунали вибухи на аеродромі Шайковка, на якому базуються в тому числі і передані Україні бомбардувальники ТУ, де служать в тому числі і українські пілоти, які зрадили присязі. Таких було небагато, але факт залишається фактом. За попередніми даними, безпілотники «Стриж» повністю рознесли аеродром. Також загинули двоє українських пілотів-зрадників, які перейшли на бік ворога ще у далекому 2014 році. Саме пілоти з Криму, вони вирішили, що Росія – це краще, надійніше і дорожче. Тому своє життя продали так дешево. Вони за штурвалами бомбардувальників атакували мирні міста, які ще до 2014 року вважали своїми. Карма таки прийшла, пишуть телеграм-канали, обіцяючи опублікувати імена зрадників згодом. Також пошкоджені декілька Ту-160 та 95. Невідомо, чи вони можуть знову піднятися в небо. В той же час, за даними Ради національної безпеки і оборони, Збройні сили України подолали колишні недоліки у завданні ударів по цілях за лінією зіткнення з Росією. Ці можливості не обмежуються лише Маріуполем, але й поширюються на інші окуповані міста за лінією фронту. Про це заявив секретар РНБО Олексій Данілов, коментуючи нещодавні загадкові вибухи в Маріуполі. Наші військові знищили російських терористів, які захопили наше місто під назвою Маріуполь, сказав він, інформують економічні новини. Данілов підкреслив, що тепер українські військові можуть наносити удари по російським окупантам в інших окупованих містах незалежно від відстані. Відстань для нас сьогодні не має особливого значення. Це може бути і 100 кілометрів, і 150 кілометрів, і трохи більше, додав він. Секретар РНБО не розкрив типу боєприпасів, які були використані під час обстрілу аеродрому, який знаходиться приблизно за 180 кілометрів від лінії фронту. Згодом ще кілька серій прицільних вибухів влучили у військові об'єкти окупантів. Після одного з таких епізодів росіяни навіть підняли в небо літаки. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!